Через хакерську атаку у роботі «Київстару» стався збій. Про це Суспільному повідомила прес-служба «Київстару». Через проблеми зі зв'язком протягом дня не працювали телефони, виникли труднощі з оплатою проїзду у громадському транспорті. Зранку ще був зв'язок, потім вже перестали. Банківськими карточками розраховуються, муніципальними розраховуються, в кого є «Лайф» або «Водафон», також розраховуються. Якщо нема, то ми вже можемо, дають 8 гривень, когось попросити, щоб розрахувалися. З власних джерел Суспільному відомо виникли труднощі в роботі деяких служб онлайн-таксі. Не працює мережа, немає інтернету і не приходять смс-повідомлення. Ось як опитані нами вінничани реагують на проблеми у роботі «Київстар». Немає просто зв'язку, немає можливості працювати і підключатися можна тільки до Wi-Fi мережі. Виникли труднощі, дозвонитися до лікарів неможливо. Хаос, в житті з'являється хаос. Я лично подумала, що це в мене з телефоном щось не то, що вже все, капець. Ну, зв'язку не вистачає. Ну, в більшості «Київстар» і немає ні лавсейв. Ну, ось ми хотіли між собою зв'язатися, а зв'язку нема. Я не зразу помітила. Дуже незручно, нікому неможливо ні подзвонити, ні інтернетом скористатися. Дуже незручно. Дитині не можу подзвонити в школу. Не могла додзвонитися до рідних, з якими мала зустрітися. Попросила Бога, Господи, поможи зустрітися. І я вам хочу сказати, що була сьогодні дуже здивована, оскільки вийшла з тролейбуса і відразу зустріла ту людину, до якої йшла. У мене «Київстар», зв'язку немає, вай-фаю немає, інтернету немає, звісно. Ну і так, якось так, не можемо подзвонити нікому, ну, незручно дуже. Ми всі пов'язані з інтернетом, інтернет є тільки вдома, «Київстар» не працює. На лайф переключитися неможливо. Отвратительні установка. Без телефона нікуди. Поки що терміни оновлення сервісів остаточно не зрозумілі, повідомив генеральний директор компанії «Київстар» Олександр Комаров. Війна з Росією має багато вимірів. І один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно незрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.